Бандерштат – це той фестиваль, на який мені їхати завжди дуже почетно. Всі інші фестивалі я не можу про це сказати, бо там є бізнес, там заробляють гроші. Бандерштат, якщо навіть він буде убиточний, вони будуть все одно його проводити, тому що Україна важливіша, українська музика важливіша, ніж все інше. Була ідея перенести ближче до центру для того, щоб мати можливість все-таки наші ідеї доносити тих, хто, скажімо так, східніше і південніше. Ось знаходиться. Але ну, нас багато хто переконував в тому, що Бандерштат ніколи не буде таким, яким він є в Луцьку. Ну, він таким ніколи не стане в Києві. На сьогоднішній день ми не знайшли нічого настільки ідеального, скільки от іподром в парку.